реакція росіян по факту просто пересічних дуже різна. Дехто відверто кипкує, мовляв, Леніна рятувати треба, інші панікують та вимагають жорстокої відповіді та цілковитого знищення нашої держави. Мріють про удари по Києву, зокрема, ядерною зброєю. Росіяни журяться, що Україна досі існує як держава і пропонують влаштувати резервації для українців, які приїхали на територію РФ, зокрема з окупованих територій. У багатьох коментарях відчувається страх та невдоволення владою, яку багато росіян називають беззубою. Там є іще й інший термін, але він не пов'язаний з ротом.